З рубцем на щуці усе своє життя Джекоб Кент був над усяку міру скупий. За довгий час та хвороба розвинула в ньому недовір'я до людей і так викривала розум та вдачу, що з ним неприємно було мати щось до діла. Крім того, він був ледачий на глузд та ще й сновида. Раніше чи не з самої колиски він був ткачем. Аж золота клондайкова пропасниця струїла йому кров і відірвала від верстата. Хатина Кентова стояла саме на півдороги між постом шістдесята миля і річкою Стюарт, а люди, що звичайно пробивалися тим шляхом на доусон, порівнювали його до барона грабіжника, який засів у фортеці та й править подорожчину з усіх за переходи його поганими дорогами. А оскільки це порівняння вимагало щось там знати з історії, то не такі письменні лицарі здобутку з річки Стюарт описували його простіше, вживаючи головним чином образних і крутих висловів. До речі, сказати, хатина та зовсім і не належала Кендові, її кілька років тому поставили двоє золотошукавців, купивши дерево, що його пригнано сюди плавом. Були вони вельми гостинні хлопці, і мандрівці, що не раз ходили цією дорогою, намагалися добутись до хатини, поки западе ніч, уже й після того, як ті її покинули. То було дуже вигідно не доводилося гаяти ні часу, ні праці на власний табір. Навіть повів неписаний закон, що кожний мандрівець залишав чималу в'язку дров для того, кому доведеться ночувати тут опісля. І трохи нещоночі мали в хатині притулок з десятеро, а то й двадцятеро подорожан. Джекоб Кент прикинув собі, що й до чого, і незабаром умостився у хатині на своє царство і панство. Завівся з того часу новий лад. Зморені подорожні, мусили платити по доларові з душі за розкіш спати на голій долівці. Джекоб Кент сам уважив постояльне золотим піском з їхніх торбин і неодмінно з добрячим лишком собі на користь. Завів він і таку моду, щоб нічліжани рубали йому дрова та носили воду. Звісно, то був видимий грабунок, але жертви його були люди надзвичайно лагідні і, хоч і ставилися до Кента зневажливо, жадних перешкод багатіти їхнім коштом не чинили. Одного квітневого полудня сидів Джекоб Кент на порозі й грівся в промінні воскреслого сонця, дуже скидаючись на хижого павука, що виглядає з дороги ситих мух собі на поживу. Нижче стелилася річка Юкон, наше крижане море, що двома залученами провадило на північ і південь, і мало щось зо дві милі широкості. Юконовими шерхлими грудьми. Перебігала санна дорога, вузька борозенка на крок завширшки і на дві тисячі миль завдовжки. На кожній лінійний фут тієї дороги припадала така сила добірної лайки, як на жодне місце у світі Божому. Цього полудня Джекоб Кент почувався на диво вдоволеним. Останній ночі він покрив рекорд, давши притулок у своїй хатині. Аж 28 постояльцям. Чи всі вони мали велику вигоду, годі й казати, четверо з них храпіли цілу ніч аж під кентовою лежанкою, зате торбина, що в ній він тримав золото, таки добряче обважніла ця торбина з блискучим жовтим скарбом була кентові джерелом і великої утіхи, і прикрої турботи одночасно. Небо й пекло разом умастилися в її вузькім нутрі, бо ж, звісно, в хатині, що мала усього одну кімнату, важко було сховати щось від стороннього ока, тому Кент безнастанно потерпав, що колись атаки його пограбують. Це ж дуже легко зробити тим бородатим відчайдушним волоцюгам. Часто Кент бачив уві сні, як крадуть його скарб, і прокидався пойнятий жахом. Декотрі з цих грабіжників навідувалися у вісні до нього не раз, і він їх уже добре знав, а особливо одного, ватажка їхнього, з бронзовим обличчям і рубцем на правій щоці. Той переслідував його найчастіше, і саме через нього, через чоловіка з рубцем, Кент поробив у хатині й дворі силу схованок на свій скарб. За кожною такою схованкою Кент заспокоювався на скільки день, аж поки знов у вісні валив того розбишаку з рубцем на гарячому, як він викопував торбину золота. Тоді, прокинувшись у самому розпалі боротьби, Кент зривався з ліжка й переносив золото в інше, краще місце. Не те, щоб його цілком опосіла сама тільки маячня, ні, він вірив ще й у передчуття та силу навіяння. І ті грабіжники зі сну здавалися йому астральною проекцією живих осіб, котрі якраз тепер хто де, пробуваючи, одначе думками зазіхають на його добро. Але це його не перепиняло без милосердя лупити гроші з усякого, кого недоля до нього заганяла, хоч кожна нова унця золотого піску додавала йому нових мук. І от... Як Кент грівся на сонечку, йому нагло шибнула думка, що від неї він аж на місці підскочив. Уся утіха його життя скупчилася на тому, що він важив і переважував золотий пісок, але радощі ті захмарювала прикра недогода, що її він не міг здолати. Ваги були надто малі. На них можна було виважити щонайбільше півтора фунта. Септо 18 унцій за раз, а тим часом його скарб був уже, може, й тричі з третиною такий. Ще ніколи не здобувався він виважити усе золото відразу, і йому здавалося, що через це він не бачить цього скарбу в усій його силі. Не маючи такої спроможності, почував він, що губить більшу частину тої сласної втіхи. А крім того, думав, що через таку дрібну перешкоду малиться сам по собі й факт володіння тим багатством, і саме думка, яким способом усунути цю недогоду і примусила його схопитися на рівні ноги. Кент пильно оглянув дорогу в обидва кінці. Не помітивши нічого непевного, він пішов до хатини. Через мить стіл уже був прибраний. Кент поставив вагу. На одну шальку поклав 15 унцій, а другу зрівноважив відповідною мірою золотого піску. Тоді насипав піску і на ту шальку, де були важки, і стало 30 унцій, докладно виважених. Далі він зсипав пісок в одну шальку і знову зрівноважив її новою мірою піску. Тепер він мав на вазі усе золото і вільно та легко зітхнув. Він дрижав з радощів і безмірного захвату, одначе й далі трусив торбину, аж повисипалися останні золоті мачинки, й одна шалька торкнулася столу. Щоб урівноважити їх, він додав до вищої шальки важку на 25 сотих унцій та 5 зерняток золота з другої. І тепер, закинувши голову, він стояв, немов заворожений. Торбина була порожня, зате його ваги удосконалилися без краю. На них можна виважувати у всяку міру золота, від найменшої зернини до багатьох фунтів. Мамона вогнем уп'явся йому в серце. Сонце схилялося на захід. Проміння, вірвавшись у відчинені двері, заграло на шальках золотом насипаних. Золоті кубки скидалися на груди бронзової Клеопатри і чарівно відбивали м'яке рівне світло. Час і просторінь запали в безвість. «Аби його сила Божа. Та ви тут нагребли добру купу золота. Кент рвучко обернувся, воднораз хапаючись своєї рушниці, що була коло нього, але тільки глянув на непроханого гостя. Як приголомшено відскочив назад, то був чоловік з рубцем на щоці. А прибулець тим часом розглядав його з великою цікавістю. Та не бійтеся, мовив він і заспокійливо махнув рукою. Не бійтеся, я не займу ані вас, ані вашого паршивого золота. Далебі ви якийсь дивак, задумливо додав він, бачивши. Що Кентові по обличчю стікає піт, і ноги підгинаються. Чом же це ви пари з уст? вів далі він, бо кент тільки на силу хапав повітря. Може, з вами що трапилося? Та кажіть бо. Зв... «Звід... Звідки це у вас? врешті здобувся Кент на голос і тремтячим пальцем показав на грізний рубець на щаців прибульця. То один матрос, що зо мною плавав, Влучив у мене швайкою з великого бомбрамселю. А тепер, коли вам язик відлип, я хотів би знати, на якого дідька вам здався мій рубець. Бий його сила Божа, він вас ніби ображає, не до смаку таким, як ви? А ну кажіть. Ні, ні. Я просто так спитав, скривившись, пробурмотів кент і безсило опустився на стілець. Чи, може, ви вже коли бачили такий рубець? Злісно допитувався зайда. Ні. Гарна оздоба, еге ж? Так. Кент запопадливо хитнув головою, намагаючись усяко дити чудному гостеві, але він ніяк не сподівався, що своєю згідливістю викличе у прибульця такий страшний гнів. Ох, ви ж паршивцю! Ох, ви ж швабросмердюча! смердюча! «Потякати, ніби вам подобається оце тавро, що ним наділив мене всемогутній господь Бог. То воно вам гарне, га? А стонадцять. І тут запальний син моря вкрив кента скаженою лайкою, впереміж поминаючи і бога, і чорта, і людей з усім кодлом їхнім, і страховища та всяку нечисть. І сипав нею зайда так хвацько, що кент просто сторопів. Він відхилився назад і навіть звів руки, ніби захищався від ударів. Кент був такий приголомшений, що матрос несподівано перехопився на найвищим пункті своєї припишної звіяги і зайшовся розкотистим реготом. Сонце геть доконало дорогу, повів далі чоловік з грубцем давлячися сміхом. Тож матимете приємність. Побудете в товаристві чоловіка з такою пикою, як у мене. Ну розпаліть грубу, а я тим часом розпряжу та нагодую собак. Тільки глядіть мені, голубе, не жалійте дров, у лісі їх багато, та й махати сокирою ви мали час навчитися, а потім принесете води, тільки щоб мені одна нога тут, а друга там. А то я додам вам сприту. І сталася нечувана річ. Кент нарубав дров, розпалив огонь, збігав по воду. Одне слово упадав, як міг коло свого гостя. Ще в Доусоні Джим Кардеджі наслухався про здирства цього придорожнього шейлока, а як їхав сюди, то численні кентові жертви додали ще більше подробиць до його злочинів. І ось тепер Джим, що, як і всі матроси, любив пожартувати, Поклав собі датися втямки цьому негідникові, коли вже добувся до його хатини. Він зразу укмітив, що йому пощастило навіть більше, ніж він сподівався, не здогадувався він тільки, чому саме так допоміг йому той рубець. Та хоч і не знав він справдешньої причини, а добре завважив, який жах справило на кента його обличчя, і надумав, без сорому казка. Що найкраще скористатися цим, так само як сучасний крамар намагається якнайбільше зискати на товарі, що на нього є великий попит. Що б мені повилазило, коли я бачив, де такого спритника? захоплено вигукнув Джим Кардеджі. Він схилив набік голову і дивився, як упадає коло нього господар. Даремно ви подалися шукати щастя у клондайк. З вас був би добрий шинкар. Правду сказати, я вже частенько чував про вас від хлопців на річці, та де його знати було, що з вас такий хвацький господар? Джекобові Кенту страшенно кортіло бабахнути у свого гостя з рушниці, але надто велика була магічна сила рубця на щоці. Адже він бачив перед собою справжнього чоловіка з рубцем, того самого, котрий часто грабував його в нічних мареннях. Живу же людину, що в його примарах мала астральну форму, і стільки разів зазіхала на його добро, а тепер прибула нарешті в живім тілі, щоб забрати його скарб. І той рубець несила очей відвести від нього, як несила притишити розкалатаного серця. Хоч як він намагався не дивитись, а погляд весь час тягнувся до рубця так само вперто, як магнітна стрілка в північний бік. Бачу, мій рубець не дає таки вам спокою. загорлав Кардеджі, що саме стелився спати і ненароком піймав прикро наставлені на нього очі господареві. Якщо він вас турбує, то найкраще буде прибрати вітрила, погасити огні та й лягти на боковеньку, тоді й не бачитимете мого рубця. Гей, швабро чортова! Чи ви чуєте? Гайда спати кажу, а то щоб я вас часом сам не вклав. Джекобові Кенту так розходилися нерви, що він аж тричі дмухнув на гасничок, поки його загасив. Тоді, не скидаючи навіть мокасинів, заліз під укривала. Незабаром матрос уже солодко хропів з твердої постелі на долівці, а Кент лежав, витріщившись у чорну гущавину ночі. І тримав пальця на гачковій рушниці. Він надумався цілу ніч ні на хвилину не заплющувати очей, бо так і не заховав у потаємне місце свої п'ять фунтів золота, лише похапцем зсипав їх до коробки на патрони, що стояла йому в головах. Та хоч як він змагався зі сном, а незабаром і собі задрімав. Але й уві сні золото важким тягарем лежало йому на серці. Аби він не був такий знервований, той дух сновійності не прийшов би до нього, і Джимові Кардеджі не довелося б другого дня промивати золото. Вогонь у грубці борюкався, поки була сила, а тоді загас. Помалу через шпакльовані мохом стіни вдирався мороз і вихолоджував хатину. Собаки на дворі перестали вити, поскручувалися на снігу. Та й замріли про якісь чудесні краї, де й лосячого м'яса сила силасиленна, і погоничів та доглядачів собачих нема. Матрос у хатині спав, немов убитий, лише Джекоба Кента мучили примари, і він усе крутився на своєму ліжкові. Було під північ, коли він раптом скинув з себе укривало і підвівся. Цікаво, що Джекоб Кент ні разу не черкнув сірником. Усе, що сталося потім, він зробив навпомацки. Очей він теж не розплющав, чи то через глибоку пітьму, чи то боячись глянути на страшний рубець. А проте, нічого не бачивши, він відчинив патронну коробку, добряче набив обидві цівки в рушниці, не розсипавши ні зернятка і щільно притовк набої подвійною затичкою. Тоді прибрав усе на своє місце і знову ліг. Тільки на світанок торкнувся своєю сірою пучкою шибки з проолієного паперу, як Кент прокинувся. Він сперся на лікоть, підняв покришку патронної коробки і зазирнув туди. Те, що він там побачив, чи радше те, чого він не побачив, дивно вплинуло на нього, якщо взяти на увагу, його надміру нервову вдачу. Він зиркнув на матроса, що спав на долівці, тихо опустив покришку і ліг на ознаки. Обличчя Кентове стало напрочуд спокійне. Жодна риска не ворухнулася на ньому. Не знати було ані найменшого хвилювання чи запалу. Пролежав він так довгенько, розмірковуючи, а як підвівся і заходився коло свого діла, то був спокійний, урівноважений. Робив усе тихо й не хапаючись. Якраз над головою у діма кардеджі був забитий до сволока міцний кілок. Джекоб Кент обережно зачепив за нього манільського мотуза на півпальця завтовшки так, щоб обидва кінці звисали на долівку. Один кінець він прив'язав собі до пояса, а на другому зробив зашморга, тоді відвів гачка на рушниці. І поклав її біля себе поряд з купою лосових ремінців. Нелюдською напругою волі він присилував себе глянути на рубець, зачепив зашморгом голову сонного джіма і потяг мотуза, налягаючи на нього вагою свого тіла. Водночас він ухопив рушницю і націлився на матроса. Джим Кардеджі здригнувся, прокинувся і здивовано зиркнув на дві рушничні цівки на нього наставлені. Де воно? спитався Кент, трохи попустивши мотуза. Ох, ти ж клятий! Кент знову подався назад, і зашморг здавив матросові горло. Зразу! Гад! Де воно? домагався Кент, попускаючи мотуза. Що? запитав матрос, коли Кент дав йому хопити повітря. Золото! Яке золото? вражено спитав Джим. Ти добре знаєш яке моє. Та я його в очі не бачив. Хіба я тобі банковий сейф, чи що? Звідки я мав би знати, де воно? Чи мав би ти знати, чи ні, а я душитиму тебе доти, аж ти так і скажеш, де воно. І затям собі, тільки ти зведеш руку, уб'ю на місці. Сила Божа! Захарчав Джим, коли мотуз знову затягло. Кент на хвилю попустив мотуза, і матрос, що крутив головою на всі боки, наче його давило, спромігся трохи розтягти зашморга і пересунути його аж під саме підборіддя. Ну, кажи. гукав Кент, сподіваючись, що матрос признається. Але Джим тільки посміхнувся Ну, вішай, хай ти западешся, харцизяко!» І як він і сподівався, трагедія стала комедією, Кент був набагато легший за Джима, і хоч скільки він налягав і вихилявся, а не міг підняти злодія. Він натужував усі сили, але Джимові ноги не відривалися від землі, та ще й зашморг під підборіддям дозволяв йому опиратися. Кент зрозумів, що не зуміє відразу повісити свого лиходія і надумав задушити його помалу або ж вимусити признатися, що той зробив з його скарбом. Але чоловік з рубцем ніяк не душився. Минуло п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, і знеможений Кент опустив свою жертву на долівку. Ну, гаразд, сказав він, обтираючи рясний піт на обличчі. Коли я не міг тебе повісити, то застрелю. Бувають же люди, що їх ніякий мотуз не бере. Слухай, чоловіче, ви отим ділом тільки собі хату запаскудите, розводився Джим, аби лиш виграти щось на часі. Краще лишень разом поміркуймо, що його робити. Ви кажете, що у вас пропало золото, і запевняєте, ніби я знаю, де воно поділося. А я вам кажу, що не знаю. «Тож намітьмо разом, якого курсу триматися. Бий його сила Божа. вигукнув Кент, навмисне перекривляючи матроса. Я й сам знаю, якого курсу триматися. А ти тільки дивись, бо як ворухнешся, то далебі виряджу на той світ. Задля матері моєї, нехай її Бог потішить, коли вона тебе любить. Ей, що ти там робиш? Він помітив якийсь непевний рух матросів. І наставив йому до лоба холодну цівку рушниці. Тихо ані руш, бо не жити тобі, як хоч пальцем кивнеш. Кентові нелегко далася робота коло матроса, бо ні на мить він не знімав пальця з рушничного гачка. Але недарма колись він був ткачем. За скільки хвилин руки й ноги матросові були міцно зв'язані. Тоді він виволік в'язню двір і поклав під стіну з того боку, звідки було видно річку і звідки можна дивитися, як піднімається до зеніту сонце. Даю тобі подумати до полудня, а тоді. Що тоді? Тоді я виряджу тебе простісінько в пекло. Але якщо ти признаєшся, то я тебе потримаю, доки приїде поліційний об'їзд, а потім випущу. От ускочив у халепу, хай йому трясця. Кажу ж тобі, що я невинний, як ягня, а ти з дурного розуму причепився до мене, та ще й, бувай, справді, виправиш до пекла. Ох ти ж, старий пірате! Ти. Джим Кардеджі розперезався на всю красу й багатство своєї кольористої мови і задля надзвичайних обставин перевершив себе самого. Щоб краще слухати таке високоприкметне блюзнірство. Кент виніс стільця і вигідно розсівся на ньому. Вичерпавши всі можливі комбінації зі свого крутого словника, Джим раптом замовк, пильно замислився і почав пантрувати рух сонця, що, на його думку, пересувалося аж надто швидко. Здивовані тим, що їх ще досі не запряжено, собаки збилися коло нього. Вони йому спочували. І бачили, що трапилась якась пригода, і, хоч не розуміли яка, сумно почали вити, тим способом виявляючи йому своє собаче спочуття. А гуджі, гуджі, геть си ваші! гукав Джим, силкуючись лайкою нагнати псів від себе. І враз він помітив, що лежить на краю якогось укосу, і як тільки пси розбіглися, він став міркувати, що воно за укіс. Бо ж він його не бачив, лиш відчував під собою. Зрештою, для цього не треба було довго сушити собі голови. Кожна людина, думав Джим, з натури ледача і робить тільки те, без чого не можна обійтися. Будуючи, наприклад, житло, вона потребує землі на покрівлю цілком логічно припустити, що будівничий цієї хатини носив землю з найближчого місця. Отож він, напевне, лежить на краю ями, що з неї брали землю на покрівлю, і ця яма, міркував він далі, може стати йому в пригоді, якщо хитро взятися до діла. Тоді усю свою пильність він обернув на лосові ремінці, що ними Кент сплутав йому руки й ноги. Руки його, зв'язані за спиною, були мокрі, бо під ними танув сніг. А Джін знав, що мокрий ремінь розтягається, тому, не подаючи і знаку, він помалу розтягав свої пута більше і більше. Водночас Джим жадібно й пильно стежив за дорогою, а коли врешті з боку 60-ї милі на білому тлі рубкої криги помітив якусь чорну цятку, то неспокійно глянув на сонце. Воно вже майже досягало зеніту. Знов і знов майоріла здалеку чорна плямка то злізе на крижаний горб, то майне в снігове провалля. Та він наважувався тільки позирати на неї, щоб не збудити підозри у свого ворога. І коли Джекоб Кент зненацька підвівся і хто зна чого почав видивлятися на дорогу, Джим Кардеджі перелякався. Але санки саме пішли під крижаний зашерт. І не показувалися, коли Кент дивився у тому напрямку. Тебе ще самого повісять за такі витівки, почав погрожувати Джим, намагаючись відвернути кентову увагу від дороги. І смажити місця в пеклі, ось згадаєш моє слово. Слухай но, за хвилю почав він знову. Ти віриш у привиди? Кент здригнувся, і матрос зрозумів, що знайшов у свого ворога слабке місце. Бачиш, так уже повелося, повів він далі, що привид показується тому, хто не дотримав свого слова. Тож, гляди, не пальни в мене, аж поки виб'є вісім шклянок чи то пак дванадцяту годину. І якщо ти, чорте кудлатий, учиниш таке свинство, знай, що я буду привидом до тебе ходити. Чуєш? Тільки пальни в мене хоч на хвильку раніш, будеш ти мати гостя. Кент боязко поглядав на матроса, але не озивався. Ти за яким годинником будеш рахувати? На які ви тут довготі? Відки ти знатимеш, коли саме дванадцята? допитувався Джим, силкуючись вирвати в кента бодай кілька хвилин. Як іде твій годинник, за казармовим часом. Чи за часом компанії. Затям собі, іграде, що ти не матимеш спокою, якщо уб'єш мене завчасу. Чесно попереджаю, я приходитиму до тебе. Ну, а якщо ти не маєш годинника, то звідки знатимеш, коли полудень? Га? Кажи. Не журися. Я застрелю тебе саме в час, нарешті відповів Кент. Я маю сонячний годинник. Та куди ж він годиться? Адже його стрілка може відхилятися до 32 градусів. Я все вивірив? Як же ти вивіряв, за компасом, чи що? Ні, за полярною зорею. Справді? А вже ж? Матрос застогнав і крадькома глянув на дорогу. Санки, може, за якусь милю спускалися з горба, а собаки легко й швидко гналися добрим ходом. Скільки там зосталося від тіні до риски?» Кент підійшов до свого немудрого годинника. Три цалі!» – уважно придивившись, сказав він. Тільки от що, перше ніж стріляти, гукни вісім шклянок. Кент пристав на це і якийсь час обидва мовчали. Ремінці за спиною в кардеджі добре витягнулись, і він почав обережно вивільнювати руки. Скільки ще зосталося? Один цаль. Матрос ворухнувся, пробуючи, чи встигне він вчасно звалитися в яму, і скинув з рук перший завій ремінців. Скільки? Пів ца. І враз кент почув сухий риб полосків на снігу і глянув на річку. Погонич лежав на санках, а собаки щодуху мчали просто до хатини. Кент швидко повернувся і приставив до плеча рушницю. Стривай, нема ще восьми шклянок! загорлав Кардеджі. Я тебе зі світа зведу примарою. Джекоб Кент завагався. Він стояв коло сонячного годинника, за яких десять кроків від своєї жертви. Погонич на санках, певне, побачив, що біля хатини щось негаразд діється. Бо звівся навколішки і погрозливо замахав батогом на собак. Тінь рівно вкрила риску. Кент націлився. Готуйсь, наказав він урочисто. Вісім шкля. Але ту ж мить Джим скинувся в яму. Кент не вистрілив, а підбіг до ями. Бабах! Рушниця пальнула матросові просто у вічі, що був уже скочив на рівні ноги. Але стівки не бухнуло димом. Натомість, з другого кінця рушниці коло запальника, блиснуло полум'я, і Джекоб Кент повалився додолу. Собаки вискочили на берег і перетягли санки через його тіло, а погонич зіскочив на землю саме тоді, як Джим Кардеджі звільнив руки і відряпався з ями. «Джиме!» – гукнув погонич, відразу впізнавши приятеля. Що сталося? Що сталося, та нічого. Я розминався трохи задля здоров'я. Ти питаєш, чортова швабра, що сталося. Краще поможи мені виплутатися з ремінців, та швидше бо, а то я вишарую палубу твоєю довбешкою. «Ху!» – перевів дух Джим, коли приятель обрізав на ньому ремінці. То що сталося? А чорт його зна що? Я й сам хотів би знати. Може, ти скажеш мені, га? Кент був мертвий, коли вони перекинули його грілиць. Стара заіржавла на шомполова рушниця лежала поруч, приклад відірвало від заліза. Коло запальника на правій цівці була дірка з розірваними краями на кілька пальців завдовжки. Матрос узяв рушницю і зацікавлено оглянув її. З дірки посипався жовтий струмок. І аж тоді Джим Кардеджі зрозумів усе. Щоб я здох. гукнув він. Ну й чудасія. О, де було його паршеве золото. Бий же мене сила божа, а разом і тебе. Ану, Чарлі, мчи скоріш по ночовки.